Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ настільних ігор. Це Роман і настільні новини. Перш за все, хочу подякувати всім патреонам, що підтримують наш канал фінансово. Завдяки цьому ми маємо змогу технічно розвиватися. Також дякую всім, хто ставить лайки чи дізлайки під нашими відео, а також коментує їх. Завдяки цьому система підбору Гугла буде показувати ці відео все більшій кількості людей в рекомендованих. І таким чином наше ком'юніті буде зростати, а отже і ринок настільних ігор в Україні, сподіваюсь, буде зростати. І, власне, переходимо до першого блоку наших новин, який стосується українських локалізацій. І в той час, коли ви отримуєте свої рути, коси та оріфлами, у нас є декілька нових преордерів. Перш за все від Kilo Games. Вони запустили преордер на два нові доповнення до тераформування Марсу. Перше доповнення – це довгоочікуваний початок, який додає в гру спеціальні картки, що дозволять вам стартанути вашу корпорацію уже з якимись початковими більшими ресурсами. Тобто воно набагато пришвидшує вашу гру, тому що дозволяє вам стартанути на пізнішому етапі і оминути оцю фазу, де ви поступово розвиваєтесь. А також, звісно ж, це доповнення додає ще нових корпорацій та нові проекти в деку карток. Друге доповнення називається «Елада» та «Елізій». А це є, власне, таке вже більше доповнення з новою двосторонньою мапою, фактично дві мапи з одноіменними регіонами. І кожна з тих мап буде відрізнятися тим, за які досягнення ви будете отримувати виграшні бали. Отже, весь цей преордер стартує в так звані дві хвилі. Перша хвиля буде тривати від 4 березня по 4 квітня включно. І в цій хвилі ви зможете замовити ці два доповнення з 20% знижкою. А друга хвиля буде тривати по 4 травня і ви зможете отримати ці доповнення з 10% знижкою. Ну а хто не встигне, той вже буде брати за повну вартість фрітейлі. Отже, наступна новина стосується Yellowbox. У себе на сайті вони додали в товари покращені компоненти для їхньої локалізації таверни Тіфенталян. Тож, якщо ви любите прикрашати свої іграшки, то спішіть на сайт видавця та купуйте собі такі круті покращені компоненти для вашої, сподіваюся, улюбленої гри. А третя новина у нас від Гікача, власне, поки Гікач заклопотаний розсилками своїх поточних проєктів, вони не збавляють темпу та працюють над новими. І, власне, уже 9 березня запуститься такий собі швидкий преордер на чудову паті-гру Just One, яка в українському буде одним словом. Отже, це доволі прикольна іграшка, ми про неї розповідали на одному з випусків «Свідків Кубика», сподіваюся, Ростик його ставить внизу. І якщо ви часто збираєте у себе великі компанії, що в період карантину не дуже актуально, проте буває, то варто звернути увагу на цю гру. Вона швидка, вона коротка, в неї прості правила, але вона дуже фанова. Особисто мені сподобалась, я дуже раджу і, звісно ж, буду брати локалізацію. А тепер перейдімо до міжнародних новин. І перша гра, про яку я сьогодні хочу розповісти, це «Micro-Macro Crime City». Це маленька іграшка, яка невдовзі вийде вперше англійською мовою. Вона минулого року взяла гру року у Франції на їхній престижній премії. Гра стала дуже великим хітом в Німеччині. Власне, про що гра? Це компактна іграшка, в якій ви будете розслідувати якісь кримінальні справи. Власне, як класично в таких іграх, ви будете шастати містом, досліджувати різні локації, опитувати свідків, тому подібні справи, самі розманітні, від легеньких до складніших, від вбивств до якихось крадіжок. В процесі гри вам треба буде виясняти, хто вбив, чому вбив, що сталося з вкраденими предметами, якщо це якась крадіжка і тому подібне. Гра дуже компактна, гра дуже проста, але в той же час захоплива, власне, тому і стала хітом. І, власне, автори гри уже пообіцяли, що працюють над доповненням. Тож, чекаємо, що, можливо, хтось візьметься за цю гру і українською мовою. Все більше відеоігор проникають в світ настільних ігор та отримують своє
картонне уособлення, і, власне, також долю спіткала гра The Elder Scrolls V Skyrim. А, власне, компанія Mordifios оголосила, що вони працюють над настільною грою Skyrim. Поки що відомо лише, що це буде повністю кооперативна гра від 1 до 4 гравців, і, власне, всі пригоди відбуватимуться в одноіменній провінції. А більше деталей поки видавець не показав, проте відомо, що гра буде фінансуватися через платформу GamesFound, і проект стартане десь в районі червня місяця цього року. Days of Wonders вирішили порадувати всіх фанатів іграшки Small World та випустили для неї міні-доповнення, розраховане на соло або парну гру. А, власне, що значить випустили? Вони виклали відповідні файли у себе на сайті для розруківки, і ви можете самі виготовити для себе цей комплект і пограти в соло чи в парі, якщо не можете зібрати повну компанію на цю гру. А, звісно ж, лінк на ці файли ви знайдете внизу під цим відео, там доступна версія як на англійській мові, так і на французькій. На жаль, української поки що немає. Кращої гри в світі має бути багато, і Sandcastle Games вирішили так само та виклали у себе на сайті тізер уже другого доповнення до гри Res Arcana. Тож, затримуємо подих. Yellow Publishing анонсували свіженьку іграшку, присвячену Ктулху, а саме стільки Ктулху. А в цій грі ми будемо кидати кубики та щупальцями ловити різноманітних культистів і намагатися не вловити різноманітних дослідників. Коль Верле, автор Рута та Пакс Паміра, вирішив повернутися до свого старенького проекта Jones Company та випустити його другу редакцію. А ця гра буде присвячена британській східноіндійській кампанії, і, власне, в ній ми будемо боротися за вплив. А, обіцяють, що гравці зможуть проходити як одиночні сценарії, так і об'єднати їх в одну велику сюжетну кампанію. І весь цей проект стартане на платформі Kickstarter уже 30 березня. І, власне, переходимо до новин краудфандинга. І перший проект на сьогодні має назву Cakes. Це є сімейна весела гра на спритність, де кожного раунду буде з'являтися якесь замовлення торта від клієнта, і нам треба буде на швидкість складати цей торт з спеціальних талів, так, щоб наша оця башенка талів не розвалилася. Down on Titan. Це, як заявлено, сімейна настільна стратегічна гра в жанрі 4X, де ми будемо досліджувати одноіменний місяць Титана. А, власне, в цій грі обіцяють асиметричні стартові розклади та асиметричні ігролади для різних фракцій. І виграє в грі той, хто першим встигне побудувати 7 фабрик. Криптозоїк запустили проект настільної гри про Бетмена по коміксу Френка Міллера «Batman The Dark Knight Returns». Це один з культових коміксів про Бетмена, вважається навіть одним з найкращих коміксів про Бетмена. Дуже раджу почитати, якщо ви ще цього не зробили. І, власне, в чому фішка цієї гри, що це суто соло-гра, або під час кампанії був ще відкритий режим один проти одного. В процесі гри Бетмен буде подорожувати Готемом, якимось футуристичним Готемом, збирати різні уліки для того, щоб вияснити, де ховається злодій, і в кінці наваляти, власне, главгаду. І в режимі один проти одного, звісно ж, другий гравець візьме на себе роль цього злочинця, який воює проти Бетмена. В грі буде передбачено поки що 4 сценарії, можливо, під час кампанії відкриється більше. Alderac Entertainment запустили проект Meeples and Monsters. Це настільна гра в жанрі бекбілдінг, де у вас є мішечок з якимось стартовим розкладом, в даному випадку міплів, і ви будете туди поступово докупати нових. І, власне, в грі ми будемо вербувати героїв різноманітних класів для того, щоб захистити наше місто від навали прибічників Темної Ради. Silverwood Grove.
Це настільна гра, присвячена мешканцям Австралії, причому міфічної Австралії. Власне, всі жителі це є антропоморфні тварини. І ви будете розвивати своє поселення, будувати різні будівлі, прокачувати ваших персонажів, добувати ресурси і тому подібне. Виграє в грі той, хто розбудує саме круте поселення в кінці гри. Gift of Tulips – доволі цікава карткова гра про квіти. А власне в ній ви будете кожного раунда зі стартовою рукою карток дотягувати з деки ще кілька карток, розігрувати з них дві картки, щоб отримати виграшні бали в кінці гри за букети. Також можете дарувати букети іншим учасникам гри для того, щоб одразу отримати виграшні бали. І можете виставляти свої букети на різноманітні конкурси, щоб вирівнювати ціни на різні види квітів і тим самим міняти то, хто за що скільки виграшних балів буде отримувати. Caper Europe – це дуельна карткова іграшка, де кожен з гравців очолює якийсь кримінальний синдикат, і ви будете наймати різноманітних злочинців собі в банду, відправляти їх на грабежі та захоплення території по всій Європі. І, власне, в кінці шостого раунду, хто набере найбільше виграшних балів, той і виграє. А, власне, виграшні бали будуть враховуватися і те, кого ви собі найняли, і те, що ви вкрали, і навіть те, які території ви захопили в процесі партії. Cultivate – доволі цікава настільна гра про лідерів культів, які будуть вербувати прибічників інших культів до себе, переманювати їх. Робити це ви будете, розігруючи різноманітні картки. Також вам треба буде виставляти міплів, власне, цих послідовників культів собі на планшет для того, щоб збирати певні їх комбінації та скорити за це виграшні бали. Heart of Cthulhu – це пригодницька карткова гра, де ви в ролі капітанів кораблів будете досліджувати різноманітні нові світи, і, власне, в партії виграє той, хто першим дослідить і усвоїть три нових світи. В грі передбачено більше 300 карток, і, звісно ж, автори надихалися міфами про Ктулху. Pagan – Fate of Roanoke. Це дуельна асиметрична карткова іграшка про полювання на відьом в колоніальній Америці. Власне, один з гравців бере на себе роль такого мисливця на відьом, і його задача – вичислити, де знаходиться відьма, зловити її та спалити до того, як вона закінчить свій ритуал. Відповідно, задача відьми – це уникати мисливця та закінчити ритуал, доки він її знайде. І останній проект на сьогодні – So You've Been Eaten. Це дуже цікава гра тим, що ви граєте роль шахтаря, який видобуває коштовні кристали в нутрощах здоровенного монстра. А сам монстр, відповідно, пробує позбутися від цього глиста в своїх тельбухах. Прикол іграшки в тому, що її можна грати від нуля до двох гравців. А це були всі новини на сьогодні. З вами був Роман. До наступних зустрічей.